Так, ну що, всім привіт, хлопці. Сьогодні знову таки Valorant, да, в принципі, наверно, буде почти всегда Valorant, трохи КС-ки, трохи PUBG. Ну, коротше, такі типу нарізки, як оце завжди ви зараз бачите на каналі. Завжди це другий відос тільки, но тим не менее, хлопці, тим не менее. Давайте тут попробуємо Viper зіграти. Я калібруюсь, сподіваюсь, що відкалібруюсь хоча б на бронзу 3, но першу гру ми програли, тож подивимось, що з того вийде. Не забувайте ставити лукаси, підписуватись на канал, бо то важливо. То, звісно, важливо. Я потію для вас. Потію в прямому смислі, жара, пипець. Тож, подивимось, що з того буде. Беру Viper, це друга гра. Можливо, затягнемо. Зі мною компотик. Пишу підряд ігри калібровочні, тож не подумайте, що я один і той самий п'ю тиждень. Так, ну у нас більш такий класичний, у нас більш така класична команда, скажімо так. А в них, звісно, команда потна. І Чамбер, і Рейс, і Рейна, ну, в общем, а в нас я. Ви знаєте, що з того виходить. Коли я в команді, то, звісно, люта херня. Привіт, хлопці! Клоун, блять. Спайк на Б. Остался один игрок. Хлопці, давайте ще раз точно так же. Нужно лечение. Куда идёт? Розпік Monkey Bear. Це українська, придурок. Ukraine sucks. Дурак. Can you speak in English? Ні, я розмовляю українською, так як ти розмовляєш англійською. We do not understand what you say. If you can't speak English, then just shut up, man. Honestly. Якщо ти не балакаєш українською, закрий рота, поняв? Do I care? Так, мут собі зроби. Говно. My god, bro, who the fuck is watching Spike? Конечно. С баки-то нормально. Фу, выбесы вообще. Це ж надо быть таким говном. Не подобається щось, замути собі пельку та і все.
Кусок гівна. Ляша себе возомнило. Каже, не розмовляєш англійською, закрий пельку. Чув ти, не розмовляєш українську, пельку закрив сам. Рим, you have the spike? Can you plant? Why is that slow? Spike на А. Planted, bro. What do you mean? Боже, він постоянно десь стоїть. Це просто треш. Це буде весело. Це вже весело. Камей. Сейдж, can you take the spike? Пипец. Ну чо, вони через баню не йдуть? Я думав, вони через баню йдуть, я їм там дропнув. Ой, Сейдж, can you drop ghost, fucking ghost? No, not that, but okay, it's fine. I wanted the pistol. Okay, no, no problem. It's your, it's for me to you. Damn, bro. Найс. Фантом даун. Найс. Отвлекся опять. Трослю. Це вже не перший раз. Хіоткет, хіоткет, хіоткет. Я щось рознервничався. Так какая капотна була. Ти що? Точніше раунд. He was low. He headshot him with the phantom, bro. Yeah, I headshot him with the phantom. And he didn't die. And he didn't die. He didn't die. Yeah, bro, he was 1 HP, bro. What do you mean, man? Та ти що? He was getting headshot. Кумарят, блядь. Не дотянув трохи. Чемберлоу. Run! Is behind, the one is behind. AT is low. Good job.
А, nice try. 64 дав. Компот. Це він. Ти бачив? Порівняй першу гру, яку ми грали, і оцю. Ну вже ліпше стало. Тут тільки друга гра підряд. Я вже боюсь собі представити, що буде, коли буде п'ята гра. То взагалі забей. Всі будуть просто виходити з чату. Бо то буде треш. Ну ти диви, вже 4 кіла зробив. Ти прикинь? Блін, чувак, 4 кіла. Люто. Ну я вважаю, що це дуже крутий результат. Ну то нормально, що зробиш? Блін. Там було без варіантів. Ля, це перша катка, яку ми виграли. Бо ми оборотів набрали просто, ти прикинь. Я ж кажу, це тільки начало. Це ще тільки начало. То, що буде далі, то взагалі забей. Що, хлопці, А чи Б? Окей, А. Yeah. One's coming from B. Fuck! От тобі B. Вони тупо півгоду теляться. Ну хто б там заходив, блін. Ну мені нема смислу солну. Соло я побіжу і що? Oh my god, this is so bad. Я не парюсь, у меня эко был, так что нормально. Выживаем.
plant. Ну а шо с моей стороны? Ты шо, дурак? Жесть. Як не вбив, не знаю. Бігай. Цей виходить з прифайром. Куда йдеш з прифайром? Я, блін, затупив, не попав. Ох. Не знаю, там тупо я должен був його вбивати. Та точно. Перезаряжаю, не грузить. Это моя работа. Сейчас рванем! Спайк на Б. Ну, ты гонишь? Я в шоке с Killjoy, конечно. Бачив, да, шо було? Ну а шо мені робить? Він сам соло вийшов, мені або до нього виходити, блять, або я херіо знаю, шо робить. Ну 2-7 це жопа. Тут треба брати хоча б 5 раундів. Чел вообще право не чекає. Пятьсот IQ, блядь. Дай мне компот. Знаешь, что радует? То, что хоть мои... Типи, які проти мене грають, нормально откалібруються. За що таких лохів, як я, котрим оце так випадають, то прямо топ, що я можу сказати. Ох, жесть. Просто жесть. Let's play slow. Так, а що я їм там вікно блокнув, да. То мені треба буде чекати, поки вони через вікно пройдуть, і тільки потім. Мені так не нравится, як Брім наш кидає в эти смаки, це просто жесть. Go rotate. Oh,
пахло. Спайк на Б. 30 секунд. Газ рассеивается. Установлен. Сразу три лонг. Применяю газ. Газ рассеивается. И она будет сейвить, походу. Вот так вот. Такую херню порять просто. Последний раунд перед сменой сторон. Я тут тоже порю херню. Надо ж на кого-то пожаловаться. Суть игры в том, чтобы жаловаться, правильно? Я тоже так рахую. Хули нет. Ну я стінку ставлю так, як мені буде зручно. То, що їх не влаштовує, то їх проблема, якщо що. Да, то командна гра, але вони не хочуть зі мною спілкуватися. То що мені з того? Пішли в дупу. Даєш розпік? Watch behind. Ну я жду ротейт тоже. Пока типы все уйдут. Нормально. Нормально. Там же ж была токсик. Я не пойму. Ну таке, на троечку піде. Можна було ліпше. 4-8, я казав, хоча б 5-7, то ще нормально, ще можна витягнути. Ну от реально можна. Ну а там будемо дивитись, що з того вийде. Ну поки я ще вірю в те, що це можна витягнути на переможну. Нормально. Такі 10 кілів набив. Хоч щось. Могло все бути знато гірше. Ну ви бачили минулу гру. Так що то нормально. Баф. Минус 60. Камон, Сейдж, друже. Вони без наушників грають, я тобі відповідаю. Ну вони просто нічого не чують, а мені треба срочно компоту хлюбнуть, бо то треш. Уже все, нема. Ще ягодка попала. То як джекпот. Добра курва. Ля. Нічогенька така. Мені нравиться. Таке в зубах трохи застряло, а так нормально.
Було ризиковано і тупо. One is already buffed almost. Бери соло. Тупо злився. Надо було почекати. I think I rotated. Спайк установлен. Ну наша ти це чекаєш, ну от наша. Ай, let's go. Типу біга, шука проблему собі, розумієш? Наче бляха без того немає проблем. Ну, ще йде в те ж саме місце, блін, ну ти серйозно? Кинув круг, півгоду біг, блядь, і йде в те ж саме місце, що й остальні. Ну це треш. Давайте товпою ходить просто в одну точку, нахера? Ну, типу, це ж логічно, да, мабуть? Ні, ще простягнутись, щось попробувати зробити, якусь стратегічну дію. То ти ото, типу, Silver 2 для тебе приділ, да? Я в шокі просто, просто в шокі. І що, ротейт опять? Ні. Стоять. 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 Не спів. Та ну. От так от. Ти поняв? Мінус 4 дав. Байте в стані. Учіться, хлопці, учіться. Менше тих ваших воєбонів. То Silver 2, блядь. Бронза 3. Silver 2. Я просто давно не грав. Хлопці, ви пам'ятаєте, Silver 3 це моя звенха. От буде вам Silver 3. Не зразу, но буде. Біжим, біжим, біжим. Так, ну вони не дропнули ще спайк. Нормально там. Поки не бачу, щоб дропали. Спайк установлений. О, блядь, це ми заходим. Газ
даже не успел. Ну тут Unreal, а что делать? Та сейвы. Ну типа он мне даже не помогал. Что я сделаю? Тут або активно... Та сейчас, конечно, ты что, сикло? Дурак, блин, сдаваться? Не, F6, блин. Грай до останнього. Нужно лечение. Допомоги нема. Хоча муха стоїть на вікні. Бо мої тіммейти то лайно. Боже, ну от зачем просто? Я не понимаю. Такі рандоми дає. Победа нападающих.